Якщо хтось вважає, що війна не час для пісень, то дуже помиляється. Адже часто саме пісні вели до бою, допомагали впоратись з емоціями в найскрутніші часи та підіймали бойовий дух. А українці, як зазначають, одна з найспівучіших націй у світі. Війна, на жаль, сьогодні триває на усіх фронтах, і у кожного своя зброя. Як от музика, котра надає сил і підбадьорює українців. Тож нехай вона лунає звідусюди. Саме цю ідею підтримали й працівники Подільського молодіжного центру «Лофт», котрі провели конкурс «Історія української музики» за участю активних представників молодіжної ради. Протягом заходу учасники проявили свої знання та пригадували відомі хіти української естради від 90-х до сьогодення. На базі молодіжного центру ми провели конкурс серед представників уже новоствореної молодіжної ради «Історія української музики». Учасники мали змогу пригадати відомі хіти української музики від 90-х і до сьогодні. Молодь каже, що досить цікавий та веселий виявився конкурс, адже тут вони мали змогу відволіктися від буденності та зануритися в прекрасний світ музики. Сьогодні ми, представники молодіжної ради, взяли участь у такому конкурсі, як «Історія української музики». Взагалі, головна мета цього конкурсу – це поширювати нашу культуру, дізнаватися щось нове про наші пісні, про ті часи, коли були все добре ще в довоєнні часи і коли наша музика була на піку своєї слави. Тому ми хочемо, щоб і ви також поширювали на культуру, тому що ці пісні дуже класні, вони нам подобаються. Це наша Україна, це наша історія, це наше майбутнє. Конкурс був створений для молодіжної ради. Він мені дуже сподобався, тому що це допомогло нашій команді об'єднатися, ще більш познайомитися та розманітнити нашу уяву щодо української музики. За підсумками журі, у конкурсі «Історія української музики» перемогли дівчата. Вони виявилися більш кмітливими, винахідливими та талановитими. Але й хлопці не відставали від них, тому що теж проявили свої здібності та харизму. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.